Сина, я вас дуже попрошу, це спільне бачення, якщо ви розумієте. Будь ласка, там один прапор нам дуже заважає. Попросіть його зняти. Сина, звертаюся до вас, це спільне бачення. Будь ласка, у нас в ефірі два праєри, два прапори дуже заважають показувати сину. Ми хотіли б, щоб нас дуже багато людей за кордону дивиться. Будь ласка, попросіть їх приспустити прапори. Дякую. Народ достойный.
Слава Україні! Героям слава! Сергій Хоменко, я думаю, що не згідно з вами, що забути про правду, помолимося попами, перш за все попи – це священники, які дав нам Бог, і Христос промовляє через них, а правди поза Богом немає. Тобто я не знаю, яку правду ви хочете чути, але поза Богом правди немає, тільки вона може мало кому подобатись. Це моя точка зору. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. От Твоє царство, сила і слава Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос рождається. Шановна святочна громада, за доброю традицією нашу молитву і наше благословіння завершуємо духовним гімном України. Нехай він нас береже, нехай він нас надихає на те просвітлення, яке нам щойно повідали наші отці. Ми бачимо, що попри таку хрещенську морозну погоду, бачимо, що сонце все одно світить на наші голови. Значить, з нами Бог. З нами Бог, а хто ж тоді проти нас? Духовний гімн України.
України! Дякуємо нашим духовним отцям за спільну всенародну молитву, за благословіння. Це велике християнське свято в Водохреще. Ні, цей народ із крові і землі я не віддам нікому і ні за що. Він мій, він я, він світ в моїм чолі. Тому життя його імення не пропаще. Ви чуєте? Це мій народ, як сіль, як хрест, як плоть мого життя і віку. І тому доля